Рятує у спеку, радує око, відволікає від міської метушні та чатує на непосидючих маленьких містян. Працівники скверу Прибережний не встигають відганяти від тутешнього фонтану дітлахів. Кажуть, у жарку погоду хлопці і дівчата один за одним лізуть купатися до гранітного водограю з масивними металевими штирями. Такі водні процедури смертельно небезпечні. Та чи дослухаються малі до застережень і що в цей час роблять їхні батьки, розповість наша Ніколь Савченко. Майже два роки тому у цьому фонтані в сквері Прибережний смертельно травмувався 4-річний хлопчик. Тоді медикам врятувати малого не вдалося. Та попри резонансний випадок та таблички з суворою забороною на купання, у фонтані знову хлюпочуться діти. Маленькі та юні відвідувачі скверу козають по гранітних плитах, видираються на гострі металоконструкції та кидаються камінням. Діти від ризикованих розваг у захваті. А ось дорослі в цьому питанні розділилися на два табори. Одні категорично проти. Я своїм дітям не дозволяю. Там слизько і вода брудна, ну, не бажано там купатися. Ну, а освіжитися, да, там камушки потрогати, поплюхуємо, пожалуйста, весь мокрий. Я б не дозволяла, тому що там небезпечно, можна дитинку ударитися, на щось наштрикнутися, я б не дозволяла. Перед прежде ребенка своего отправить одного играть, надо ему объяснить, что можно делать, что нельзя. Інші ж батьки небезпеки у такому купанні не бачать. Ба більше, навіть заохочують своїх чад до водних процедур у фонтані, розповідають працівники скверу. Когда с вами разговариваешь с родителями, говорят, а где написано, что ходить в фонтане нельзя, написано только купаться нельзя. Так это что надо делать? Если купаться нельзя, ходить можно, ради? Это ж просто маразм. И очень часто приходит. Ты вот ходишь и ходишь, объясняешь в это вот родителям. А у них ответ. А если ему хочется здесь? Олександр не встигає виловлювати малечу з фонтану. Діти хоч і реагують на зауваження, та шукають лазівки, каже чоловік. Тільки от отошов, от в сторонку чуть-чуть, от вони ж, так вони ще смотрять. Ага, смотриш, ти пішов в ту сторону, значить вони з цієї сторони залазять. А потім бачиш, що ти повернувся, значить вони з іншої сторони. Тобто вони смотрять на тебе. Тільки в майці ти начушов, так вони одразу лізуть в фонтан. Лізуть у фонтан не лише діти. Відвідувачі скверу не бояться відпускати у вільне плавання фонтаном і своїх чотирилапих улюбленців. Він ж тут вже не вперше і він знає цю місцевість. Ніколи не бачила, щоб були якісь нарікання до дітей або тварин. Та у Дніпроводоканалі запевняють, фонтан під постійним наглядом. Купатися в ньому заборонено. Та віднадити порушників від запливів у водограї не можуть. Не в їхній компетенції карати бешкетників. Фонтан працює з 8 ранку до 20 години. Постійно чаша фонтану і сам фонтан знаходиться під постійним контролем та наглядом машиніста та слюсара-ремонтника. Наразі немає адмінштрафів за купання в фонтані і немає ніякого покарання. Та якщо станеться біда, відповідальність, перш за все, буде на батьках, які не догледіли за своїми дітьми. А для тих, кому вже дуже кортить освіжитись, тут є більш безпечний варіант. Знаходиться він всього в кількох метрів від фонтану. Ніколь Савченко, Юрій Смірнов, Open News, телеканал «Відкритий».